Новій багатоповерхівці над Лужка бути. Причин зупиняти будівництво у міській дабі не бачать. Дозвіл на початок будівельних робіт приватне підприємство «Мода» отримало ще минулого року. У мерії планують провести зустрічі з представниками компанії та місцевими мешканцями, прояснити ситуацію та домовитися щодо вирішення проблемного питання з дитсадками. У них є земля. Соответственно, договор аренды. Хотел бы обратить внимание, что категория земель, это очень важная категория земель, житловато-громадская забудова. Да, мы понимаем, что есть социальный накал по данному вопросу. Я думаю, что мы увидимся с застройщиком, увидимся с жильцами, вот, и определимся по поводу там, детского сада. Может, они там дадут какие-то помещения. В общем, сделаем какую-то группу. Нагадаємо, минулої п'ятниці мешканці мікрорайону Натаїрова вийшли на акцію протесту проти будівництва багатоповерхівки на місці покинутого дитсадка Наглушка. Люди вимагають відновити дошкільний заклад на цій території. За їхніми словами, наразі поблизу функціонує лише один дитячий садок, але й він переповнений. Поява нового будинку на 600 квартир, на думку місцевих мешканців, лише погіршить ситуацію. Крім того, спричинить ще низку інших незручностей.